Ми маємо зміни у форматі тестового зошита з іноземної мови. Це англійська, німецька, французька. Зв'язано це з тим, що згідно наказу Міністерства освіти цьогоріч випускники мають таку частину тестового зошита, як аудіювання. Діти, які мають отримати атестати на базі вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації та ПТНЗ, вони мають цьогоріч пройти підсумкову державну підсумкову атестацію у формі зовнішнього незалежного оцінювання з української мови.